Близько 5 ранку 7 липня російські війська здійснили масований обстріл Миколаївської області. Вибухи пролунали в Коцурубській громаді Миколаївського району. Декілька крилатих ракет влучили у фермерське господарство. Травмованих людей немає. Маленьке село на Миколаївщині. Людей проживає тут близько 200. 7 липня вранці місцеві жителі вперше почули потужні вибухи. Десь пол-п'ятого було утром, було слухано два зриви. Я не спав, я був на вулиці якраз. І там не пострадали нічого, там тільки скота пострадали і все. Коли був третій зрив, то вже 22 голов пострадали. Страшно, а чого не страшно? Ого, що так? Страшно, а куди тікати? Нема куди тікати. Три криваті ракети російських військ влучили у фермерське господарство. Внаслідок вибухів загинуло 22 корови. Ще 6 померло згодом від тяжких поранень. З цієї сторони цього корівника, та з другої сторони і третя. Попало. Т-32 удара і без 5-6, 5-55, через 25 хвилин прилетіло той третій. Працівники ферми були в 20 метрах від місць прильотів, розповідає директор підприємства. Утім, говорить, на щастя, ніхто не травмувався. Якраз один цей кормозмішувач грузився і другий йому допомагав. Це перший прильот був туди. І живі залишились. Один був отам, де зараз тракторист, отак він стояв. Воно прилетіло, мабуть, звідти летіло. І уламки оці всі від дороги, все воно пішло туди. В ту сторону. А друга там вже більше шкоди наробила, тому що воно в центрі ферми. Ну, а третя, от тут. Третє вже тут. Фермерське господарство Сергія налічує близько 1500 корів. В день виробляють 15 тисяч літрів молока. Через постійні обстріли Миколаївщини виникають проблеми з логістикою, говорить чоловік. Процес виробництва затрудняється, да. Тому що нема логістики, нема, по-перше, не вистачає сьогодні в Україні автомобільного транспорту, тому що йдуть на вивозку парти там в Україні. По-друге, люди бояться їхати в Миколаївську область взагалі. Люди знають, що в Миколаївській області обстріли, не хочуть їхати ні з м'ясокомбіната, ні з молокозаводу, ні привезти необхідні корма звідси. Ми раніше купляли і в Вінниці, і в Умані, і в Білій Церкві корми, і є такі добавки, які ми з Львівської області взяли. Після обстрілу підприємства працівники відмовились виходити на роботу. Деякі звільнились та поїхали з села, розповідає Сергій. Тому вирішив зменшити господарство. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.